Доброе утро, Полтава. Здравствуй, Украина. Я, как обычно, по пятницам в офисе Полтава водоканала. Евгений Забышный нам расскажет, как прошла последняя неделя. Доброго дня, полтавці та гості нашого славного міста. Хочу доповісти, що за минулий тиждень працювали бригади в штатному режимі, виконували звернення мешканців, аварійні роботи проводили на мережах наших. Так, по цифровим показникам дещо був спад, але я думаю, що це вплинули свята, адже теж святкові дні, якби ми вже відмічали, що кількість зменшується звернень саме або по неуважності, або що менше мешканців в місті виїжджають десь на відпочинок. Тому за цей тиждень по службі водопостачання було отримано 84 заявки аварійних, із них виконано 6 розкопувань ґрунта, це відновлення підземних комунікацій, і 12 витоків з колодязів, а інші – це незначні ремонти, там скарги на погіршення там тискового режиму, тобто такі наладочні роботи проводились теж. І за цей тиждень службою водопостачання замінено було 172 метри погонних мереж, це значна цифра. Це прилично, раніше там в районі 40 було. Так, там взимку там по 5 метрів, по 7, то так 40, а це 172, ну просто у нас було така об'ємна робота по заміні воду, ну, водопроводу в районі Левади. Там наша мережа вийшла із ладу, яка проложена під контактною лінією через пересіка проспект Вавілова, перетинає. Тому відновлювати звичайним способом відкритим її недоречно було значні затрати, мисли. Тому ми вимушені були прийняти рішення про санацію цього водопроводу. Тобто сталевий водогін, який пропав більшого діаметру, ми 110-ю поліетиленовою трубою сунули всередину, називається санація. Ага, я понял. Тому как би, дозволило значний метраж отримати в результаті по заміні цього водопроводу. По службі водовідведення 148 було отримано заявок, дещо менше, ніж минулі тижні, але все рівно залишається на високому рівні аварійність каналізаційної системи міста. Так, після свят, на свята менше було заявок, але після свят, в середу, це був як понеділок у нас, то теж більше 40 заявок за цей перший день після вихідних було отримано на засмічення. Роботи проводимо, як я вже казав, в цілодобовому режимі по каналізації, навіть вночі ми виконуємо прочистки, де таких значущих, де не терплять, не можуть чекати, адже це каналізація, вона може запах, виливання назовні, ми цього допускати не повинні, тому стараємось виконувати своєчасно всі ці завдання. Було також проведено дві ремонту з розкопуванням ґрунту. Це замінено було 16 метрів погонних дворової каналізаційної мережі по Полтаві 4, по вулиці Комарницького 5. Угу. Там був перелом, вийшла з ладу каналізаційна мережа, і підтоплювалися і тепломережі. В зв'язку з цим тому було прийнято рішення не локально, а замінили між колодцями ділянку трубопроводу. І розпочали серйозні, як ви вже відзначали, що був провал на Героїв АТО, бувша Красіна в районі Алмазного заводу, то розпочали ми там зараз перекладку, закрили ділянку мережі, траси проїжджої частини, тому виносимо, так сказати, свої... Просимо вибачення, да, у власників автотранспорту, які змушені об'їжджати, ну, цю ділянку, але намагаємося, да, з містом узгодили це питання з керівництвом і поставлені стислі терміни нам на це виконання, то плануємо, що за 2-3 тижні ми вдасться нам відновити там діаметр, як я вже казав, що вже прокладаємо 500 мм, це півметрова труба, і глибина і залягання 4,5 метри. Тобто досить складна робота, але намагаємося все вчасно виконати своїми силами, тому що не було у нас часу залучати підрядні організації, закуповувати матеріали. Для цього ділянки в нас був свій матеріал, трубопровод. Там більше, ну, орієнтовно 50 метрів запланували поміняти теж від колодця до колодця ділянку, щоб вже не повертатись, адже проїжджа частина саме в цьому місці, щоб не було так, що ми кусочок відремонтуємо, а чи наступного року знов трапиться провал, тому вже було прийнято рішення, з містом узгодили, що міняємо повністю ділянку, щоб уйти з проїжджої частини.
Тому ці роботи розпочаті, на святкові дні працювали. Тобто там щоденно працює бригада, техніка спеціалізована. І вже 20 метрів вже проклали на сьогоднішній день із 50 запланованих. Тобто йдемо потрошку вперед. Також заплановано розпочати роботи з цього тижня на наступний по Гришкиному лісу. Там проблематика багаторічна тягнеться, це проблема запаху смороду на мікрорайон Половки, який розповсюджується через зливову систему. Це возле училища, там за общежитием? Так, за общежитием внизу. Яру, так сказати. Тому там каналізаційна мережа вийшла з ладу вже багато років назад. Декілька було наших зусиль, ми розробили проєктну документацію за власні кошти. Просили кошти обласної ради на відновлення цієї ділянки. В 13-му році було виділено кошти, але, на жаль, повністю не вдалося виконати заплановані об'єми робіт. А в нас, як сказати, кошти були виділені тільки на один рік. Те, що виконали, а на наступного року вже фінансування не вдалося залучити на цей об'єкт. Тому залишилась невиконана ця робота, там тимчасово перекачуємо стоки, але використовуємо. Як плануєте, коли закроєте це? Ну, там, я думаю, будуть роботи проводитись з місяць, це точно, але плануємо, опять-таки, зробити тимчасово, усунути проблематику, тобто ми відновити колектор в первинзданному вигляді його не зможемо, адже для цього потрібні значні кошти, яких, на жаль, обігових коштів на сьогоднішній день ми не маємо. Ми прокладуємо наявну у нас трубопровід, так скажемо, повторного використання, ми з одного об'єкта висвободились, перекладемо туди, теж 500-го діаметру ці труби прокладемо на незначній глибині, щоб перехватити ті каналізаційні стоки з мікрорайону Половки і відвести вже у відновлену ділянку трубопроводу. А це дозволить нам уникнути розповсюдження смороду в такій кількості. Я от к чому веду, тому що там надіємося, знімемо цю гостру проблему, надіємося, що ми знімемо цими роботами своїми, а надалі будемо знову просити фінансування на наступний рік, будемо заплановувати виконання цих робіт, адже вони важливі для мешканців міста. Службою головного енергетика також проводились регламентні роботи по об'єктам нашим і продовжується чистка контактної лінії електричної воду на третій водозабір в районі селища Вороніна за кладбищем, цвинтарем цим же воронянським. Деякі мешканці казали, що можуть спостерігати, тому хай не переживають, що там якась буде забудова. Це ми прочищуємо, все погоджено з Зеленбудом по поводу зрубки, вирубки дерев, які знаходяться в охоронній зоні лінії. І ще залишилось нас там декілька десятків метрів пройти цю просіку, щоб вже ми завершили цю роботу в цьому році. На жаль, там виплила інша проблема, коли були чагарники, несвідомі, так сказали, наші мешканці викидали сміття туди, чагарники. Тепер, коли чагарники убрали, залишилося, як після, не знаю, після урагану, кількість поліетилену, сміття, тобто це ще проблема, тепер будемо важко вирішити, адже це вже не зона відповідальності місцевих комунальних служб, а садові товариства, на жаль, самі керівники цих товариств не в змозі такий об'єм теж виконати. Тобто зараз ведемо теж перемовини, щоб хтось довів до ладу цю ділянку цю, адже така вплила негарна така ситуація. Хімічно-бактеріологічну лабораторію нашого підприємства було проведено 60 проб, відібрано води питної, з яких було проведено 360 аналізів. І на цьому тижні не було відхилень, жодного відхилення від Держсанпіну, який є затверджений. Тобто вода відповідає всім якостям. Я смотрю, независимо от праздников, количество проб все-таки одинаковое. В праздники тоже работает лаборатория? Так, выходит лаборант, чергування вводится. То есть независимо? Щодоби повинні ж брати воду на своїх об'єктах, я маю в увазі, це резервуари чистої води. Тобто ми щодоби проводимо ці аналізи, це планові. А по мережам там можуть, да, вже вихідні не беруть ці аналізи, але ті, що регламентні, постійно ті без вихідних проводяться. Це хорошо роботи. Так що ось така ситуація за минулий тиждень.
Смотрите, я хотел бы еще об одном напомнить. Я выставлял репортаж об открытом люке в районе остановки Новозаводская. Не всегда и не все люки принадлежат или в сфере влияния деятельности Полтава водоканала. Как на данный момент выяснилось, тем люком, который больше месяца открыт, к водоканалу он не имеет никакого отношения. То есть прежде чем звонить на водоканал, надо быть на 100% уверенным, что это люк водоканала. Я можу добавить, хай звонять, люди хай звонять, адже... То есть ви настаєваєте? Я настаю, щоб дзвінки були, адже ми уточнюємо належність саме люка, ага. І ми тоді вже своя, наша диспетчерська вже по інстанціям передає. Вже... Значить, тоді дзвонимо, але не спішимо обвиняти. Тому що, да, просто що прийнято, так сказати, в народі, що якщо люк, то це каналізаційний люк. І да, всяка каналізація, значить, водопровод. Але підземні комунікації з оглядовими колодязями, на жаль, ну як не на жаль, а технологічно є водопостачання, водовідведення, зливової каналізації, електричні мережі теж, газові мережі теж мають свої люки. Тобто безліч структур, які займаються. Тобто дзвонимо, але не спішимо скандалити. Всім удачі, всім хорошого дня. До побачення.